ЗСУ пішли на штурм на Бахмутському напрямку. Кадри запеклого бою покажемо у цьому випуску. Тим часом про ситуацію у самому Бахмуті тиша. З міста вже близько доби немає офіційної інформації. Ви на Фабриці новин, далі про все найцікавіше навколо міста-фортеці. Мене звати Юрій Бібік, поїхали. Бойові дії у районі Бахмута не припиняються. Українські військові показали відео одного зі штурмів позицій росіян. Поблизу міста бійці зачищали лісосмугу та канал від окупантів. На кадрах видно дії двох штурмових груп, 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Відеозаписом із дрона поділився політик та військовий Андрій Білецький. Так от, за його словами, під час зачищення позицій ворога українських бійців прикривали вогнем із мінометів та артилерії. Також задіяли марксменів, тобто піхотних снайперів та АГС – це автоматичні гранатомети. Водночас з неба воїнів ЗСУ прикривали безпілотники. За їх допомогою в траншеї до окупантів скидали вибухові снаряди. За даними Білецького, під час штурму вдалося ліквідувати 20 росіян, ще 3 взяли в полон. Щодо ситуації у самому Бахмуті. Там нібито мала б відбуватися ротація військових Російської Федерації. Власник ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин напередодні заявив, що виводить своїх найманців із міста в тил. Проте справжня ситуація дещо відрізняється. Насправді Пригожин не зможе вивести «Вагнер» із Бахмута. У цьому переконаний радник Андрія Єрмака Михайло Подоляк. Так от, на його думку, головному вагнерівцю просто не дадуть цього зробити за вказівкою з Москви. Подоляк вважає, що Пригожин зможе відпустити лише частину найманців, а от найбільш боєздатні підрозділи залишаться у місті і будуть воювати далі поруч із регулярною армією Російської Федерації. Більше того, сам Пригожин бачить свою місію у тому, аби розвалити путінський режим. Подоляк зауважив, власник «Вагнер» стане головним коментатором війни в Росії і буде атакувати місцеву еліту. Ось як це бачить радник Єрмака. Давайте процитуємо. «Будь-яка влада тримається на сакральності. Тобто цар має виглядати як ікона. Сьогодні ж у Путіні сумніваються усі. Він абсолютно десакралізований. І Пригожин підвищує свою вагу на внутрішньому ринку. Інші мовчать, а він ставить питання. А з якими цілями ми заходили на територію України і що ми отримали?» – кінець цитати. Тобто таким чином, за версією Подоляка, група Вагнера стане ледве не головною силою в Російській Федерації. Особливо на тлі майбутніх бунтів і протестів, що сколихнуть країну. А Пригожин зможе конкурувати з Путіним і брати участь у перерозподілі влади, бізнесу, майна тощо в Російській Федерації. Ще одна цитата. Він хоче застовпити за собою місце ключового перерозподілювача майна в Росії. Все те, що вони робили в Україні, коли грабували наші населені пункти. Пригожин очікує, що те саме робитиме в Росії в іншому масштабі. І ПВК «Вагнер» буде у цьому лідерською організацією, адже має дуже потужний потенціал до грабунку. Кінець цитати. Справдиться прогноз Подоляка чи ні, покаже час. А ви, друзі, поділяєте думки радника, керівника Офісу щодо майбутнього Росії і Пригожина? Долучайтесь, будь ласка, до обговорення в коментарях під цим випуском. Інша справа – це відсутність будь-якої офіційної інформації з Бахмута. Вже більше доби ані Генштаб, ані представники військового керівництва не повідомляють про ситуацію у місті. Хоча цей напрямок є найгарячішим на фронті. Згідно з останніми даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, наші військові досі перебувають в Бахмуті. Проте інформації про дії військових там не розголошується. Максимально стисло свою присутність в Бахмуті підтверджують і самі бійці ЗСУ. Проте жодних подробиць не надають. Не відкидаємо й варіант, що це спланована тактика нашого військового керівництва. Адже великі справи, особливо на війні, як ми знаємо, вони люблять тишу. Тим не менше, ми продовжимо стежити за ситуацією в Бахмуті і навколо нього. Аби не пропустити свіжу інформацію, будь ласка, підписуйтесь на Фабрику новин, а під цим відео обов'язково ставте лайк. Зустрінемось!